Добряче відмити, зафарбувати Z-свастику і знову на фронт. За ВДВ, б***ь. ВДВ біжала вчора швидше, ніж Усейн Болт. Легендарний ямайський легкоатлет здобув за свою кар'єру 9 олімпійських медалей. Спринт росіян у погонах на Харківщині теж увійде в історію. І поки їхні воєначальники виправдовують втечу перегрупуванням, наше військо збирає трофеї. Лише таких бойових машин піхоти за 2 тижні контрнаступу Україна захопила понад 100, повідомляє голландський сайт оборонної аналітики та дослідження військових дій Орікс, який збирає інформацію з відкритих джерел. Внаслідок контрнаступу наразі візуально підтверджена втрата 630 одиниць російської техніки. З них 55% захоплені неушкодженими. За даними видання BBC, ізюмсько-балаклійське угруповання росіян могло налічувати кілька батальйонно-тактичних груп загальновійськової армії. Це понад 10 тисяч бійців. Вони були оснащені широким спектром техніки, зокрема рідкісними і новітніми зразками. Так, вперше до рук наших армійців потрапив не збитий, а новенький російський безпілотник. У нові поставки за програмою ЖЕС доброї волі від 15-ї бригади армійської авіації ЗС Росії були включені, зокрема, комплекси «Орлан-10», включно з, так, наземними станціями, антенами та заводською документацією. Тобто зовсім скоро друга, але це не точно, армія фактично втратить свої наймасовіші безпілотники. Вперше з 2014 року наші підрозділи отримали доступ до такої документації, а вона містить інформацію про частоти, кодування та протоколи дії цього російського безпілотника, повідомляє радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко у своєму телеграм-каналі. Серед цінних та унікальних знахідок також радіолокаційний комплекс з контрбатарейного комплексу «Зоопарк-1М», а також станція до комплексу радіоелектронної боротьби «Борисоглєбськ-2». Останній відносна рідкість навіть для самої російської армії. Він призначений для виведення з ладу систем супутникового зв'язку та радіонавігаційного обладнання супротивника. Затрофеїли українські воїни і новеньку протитанкову міну виробництва РФ. Вперше про неї стало відомо майже перед самою війною в листопаді-грудні 2021 року. На відміну від звичайних протитанкових мін, ПТКМ-1Р завдає удар по техніці згори. При наближенні техніки на відстань до 50 метрів сейсмічний датчик дає команду на відстріл бойового елемента. Бойовий елемент рухається за балістичною траєкторією. При цьому датчики бойового елемента, тепловий та радіолокаційний, сканують земну поверхню. Окрема тема – танки. На цьому колежі 36 одиниць, покинутих росіянами. Знайшлися й модернізовані Т-80БВ, які належали 4-й танковій Кантемирівській дивізії. До початку вторгнення в Україну вона вважалася одним з елітних підрозділів російської армії. Так тікали, що аж техніку побесали. Тебе послужи в ЗСУ. Серед військових виник мем про російський ленд-ліз, і він озброює нашу армію не лише на сході, а й на півдні. Сподіваємося, що в майбутньому такої техніки буде більше, вона буде краще, тому що це БМД-2, ми все-таки очікуємо на БМД-4М, ми вже там декілька штук запримітили. У транші харківського ленд-лізу від росіян також понад 100 одиниць усілякої автомобільної техніки, зокрема вантажівки і джипи, а також десятки арт-установок. Це й модернізована МСТС, і навіть самохідний міномет «Нона СПК». А скільки росіяни лишили по собі боєприпасів, наразі сказати просто неможливо. Зокрема, під час наступу українські армійці виявили ось цей склад боєкомплектів до рашистської техніки. Ленд-ліз радянський. Та от тут до РПГ куча є. Ми тут можемо закріплятися і б***ти. Десятки, а то й сотні снарядів на будь-який смак лишили по собі росіяни і в своїх окопах. Що хочеш, б***ть? Оце трофеї. Окрім них, що тільки не знаходили наші військові у покинутих бліндажах. Буржуйки, запаси дров, засоби особистої гігієни, їжу й одяг. Кидали все, щоб якомога швидше виконати так званий наказ Генштабу РФ про перегрупування. Дивіться, бачите? Це російський військовий, який просто втікав і втікаючи забув усе. Забув навіть носочки взяти з собою. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.